Житомир став першим містом промотуру українсько-італійського фільму «Ізі». Співсотні глядачів, котрі прийшли на допрем'єрний перегляд, могли поспілкуватися з творчою групою. Глядачі поділилися очікуваннями від перегляду. Подивився трилер, мені сподобався, я вирішив прийти переглянути це на великому екрані. Операторське мистецтво досить цікаво використовується в даному фільмі, відповідно, можна подивитися. За сюжетом, головний герой потрапляє з Італії до України, і на шляху йому трапляються різні пригоди. Режисер називає фільм сучасним вестерном і каже, що Україна ідеально підійшла для зйомок, хоча спочатку планували знімати в Сербії. Склад акторів мультинаціональний. Рухаючись сюжетним фільмом, ми залучали угорських акторів, потім запросили китайську сім'ю, потім у нас був актор з Грузії Остап Ступка, котрий трохи розмовляє латиною. Ніколо Ночелла грає головного героя фільму «Ізідоро». Критики зазначають, що його роль – це роль сумного коміка, адже він у фільмі не сміється, але всі сміються з нього. Актор вперше в Україні і каже, що подорож вплинула на нього не менше, ніж на його героя. Як і мій герой «Ізідоро», я вперше приїхав до України, і ця країна змогла змінити моє життя. Я вважаю, що мені дуже пощастило побачити Україну такою, якою вона є насправді, а не чути про те, що про неї кажуть інші. Це якраз завдяки тим людям, які мене супроводжували. Я побачив, що багато молодих людей мають великий потенціал. Автори фільму стверджують, що намагалися зламати стереотипи європейців про Україну і вважають, що їм це вдалося. В Італії фільм має надзвичайний успіх уже 2 тижні поспіль. Українські та європейські кінокритики встигли високо оцінити картину. Це комедія специфічна, вона розумна. Її не так давно було взято до конкурсу одного із 5 найбільших кінофестивалів світу «Локарно» в Швейцарії, де він отримав один із призів, приз незалежних швейцарських кінокритиків. Слоган стрічки «Приймай з легкістю», і автори фільму радять саме так сприймати картину. Світлана Самілик, Дмитро Пархомчук, телеканал СК1.